Моторошні кадри, насправді, але більше про наслідки обстрілу столиці і області. Давайте подивимось далі в розширеному матеріалі нашому. У Міжнародний день миру тривалість повітряних тривог у Києві перетнула позначку в 1000 годин. Цього ранку в укриттях довелося відсидіти більше 2 годин. І за цей час над столицею наші сили ППО збили близько 20 російських ракет. Загиблих не виявили, втім без поранень не обійшлося. Різних в лікарні, причому серед цих постраждалих 9-річна дитина, дівчинка. Будемо сподіватися, що з нею все добре. Попередньо було приблизно десь з 10 літаків стратегічної авіації Ту-95МС, випустили крилаті ракети типу ХА-101-555. Силами, але це інформація попередня, силами і засобами протиповітряної оборони було знищено понад 20 повітряних цілей. Внаслідок збиття ракет відбулося падіння уламків в кількох районах столиці. Найбільші руйнування у Дарницькому. Поблизу станції техобслуговування авто відбулося загорання. Пошкоджено нежитлові приміщення та припарковані автомобілі. У будинках поблизу вибуховою хвилею повибивало вікна. Я спала і тут червоне вікно. Стекло на мені. Вікна немає, вікно лежить в кімнаті. Я котика шукати, котика нема. На вулиці, бо чую, що кричать, плачуть. Теж вискочила, документи взяла, гроші взяла. А потім ще раз вернулась і вилазить. Живенькі. Моя внучка поранена, так, якщо ви читали, це 9-річна дівчинка. Ножку осколками, мабуть, зашивали. На місці падіння уламків продовжують працювати екстрені служби. Швидка відвезла постраждалих до лікарні. Їм вже надали необхідну допомогу. Тим часом на місці події рятувальники ДСНС ліквідували загорання. Територія досі огороджена. Поліцейські прибирають уламки російських ракет та збирають дані про пошкодження автівки. На щастя, все воно не попадало по житловому фонду. Виключно за рахунок вибухових хвиль. Там повилітали в деяких будинках вікна, в місцях загального користування в деяких квартирах. Я думаю, що ми зараз цим питанням ми займаємося. Всі ці пожежі там вигоріло достатньо багато машин, що попало там в район станції обслуговування автомобілів. У Шевченківському районі є пошкодження газової труби, попередньо без загорання. Також повідомляють, що там постраждав один з учбових закладів та гуртожиток поблизу. Один зі студентів записав відео зсередини. Це просто вікна вибивало. Напротив нас тупо двері вибило, вообще. Соплі. На Київщині внаслідок російської ракетної атаки поранено мирного мешканця. Він отримав осколкові поранення ніг. Окрім цього, в деяких районах області пошкоджено приватні будинки, будівлю лікарні, господарчі споруди і транспортні засоби. А у Вишневому ракета влучила у завод компанії «Пепсі» і повністю його зруйнувала. На місці працюють всі відповідні служби. Київ та область не єдині постраждали внаслідок ранкової атаки. Під ракетний обстріл потрапила також Черкащина, Харківщина, Херсонщина та Рівненщина. Повітряні сили повідомляють, що українські захисники збили 36 із 43 крилатих ракет. Святослав Тромса, телеканал «Київ».